нашому місті з нагоди величного свята Дня захисника вітчизни. Ми проводимо ряд спортивних заходів, а саме турнір з міні-футболу серед дітей двох вікових груп. Турнір було організовано серед всіх дітей, які займаються в дитячо-юнацькій спортивній школі в молодших вікових групах. Це близько 80 дітей, які прийняли участь в цьому турнірі. Долинське районне об'єднання воїнів АТО було ініціатором проведення турніру з міні-футболу між юнаками до Дня захисника вітчизни. Ми не вперше проводимо змагання до таких свят. Дуже приємно, що є багато учасників на цьому турнірі. І в майбутньому ми будемо продовжувати такі змагання. Запрошуємо молодь приймати участь. Це ідея учасників АТО, голови спілки учасників АТО, який завчасно, десь місяць назад, звернувся до нас і до спортивної і футбольної громадськості, попросив на свято Дня захисника вітчизни провести такий турнір. Ми, порадившись, вирішили провести саме між такими дітьми, тому що ці діти якраз вже такі, що займаються 2 роки і ще не мають таких офіційних багато змагань. Вони грають тільки по турнірах, і їх є дуже багато, і діти хочуть грати. От ми для того зробили спеціально цей турнір для таких дітей. Загалом це 10-9 років хлопцям, діти, яким 8-7 років. І команди нагороджені окремо і в молодшій віковій групі, і в старшій. Команди нагороджені кубками, медалями, кращі номінації – це кращий бомбардир, воротар і гравець турніру. Нагороджені ще особистими призами. Так само статуетками, і всі гравці нагороджені грамотами, всі команди нагороджені, і учасники. Хочу подякувати організаторам, які долучилися до організації цього заходу, всім учасникам, які беруть участь в наших змаганнях, підтримують розвиток фізичної культури і спорту в нашому місті.